Одна із перешкод для успішного збирання врожаю на Хмельниччині – це нестабільні погодні умови. Адже спека, яка змінюється сильними дощами, не лише знижує темпи збирання зернових, але й суттєво зменшує урожайність і погіршує якісні показники зерна. При таких високих температурах, які стоять у нас, значить, при погодних умовах, значить, ми дещо втрачаємо урожайність. От за даними Кам'янець-Подільського району, буквально за два дня вологість зерна впала з 19% до 10,5%, хоча стандарт передбачає 14%. Тобто це все говорить про те, що нам необхідно активізувати роботу, значить, по збиранню зернових культур. Утім, фахівці агропромислового комплексу краю кажуть, що цьогорічна кампанія зі збору урожаю проходить успішно. Зокрема, завдяки достатній кількості техніки на полях. Комбайни Хмельниччини перебувають у 100% готовності. Техніки, як по аналізу минулих років, у нас десь під кінець жнив не вистачає, але якщо погода буде стійкою, не буде дощів, не буде збою у збиранні, значить, ми по тих розрахунках, які маємо по нагрузці на комбайн, значить, ну, будемо так, справляємося самі. Той, у кого не вистачає технічних засобів, зокрема комбайнів, має інформацію. Департамент агропромислового розвитку розмістив на своєму сайті інформацію, де можна замовити комбайн, де заключити угоду на залучення додаткових комбайнів. Тобто ці питання всі контролюються. Збиральна кампанія в області проходить швидкими темпами. Разом зі жнивами аграрії краю вже готують посівні площі під урожай озимих у 2016 році.